Максим Студіо, і ми раді вітати вас у нашій студії. Ну що ж, настрій ще краще, тому що сьогодні до нас прийшли неймовірні гості. Спілкуємося сьогодні із Володимиром Волонтером, директор хору хлопчиків та юнаків Мукачевської хорової школи, а також заслужений діяч мистецтв України у нас в гостях, а також Оксана Волонтер, хормейстер хору хлопчиків та юнаків Мукачевської хорової школи. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну, і відразу хочеться, щоб ми розпочали із останніх новин. По-перше, вітаємо вас. От нещодавно відбувся концерт, приурочений 35-й річниці хору хлопчиків. Ну, хотілося б дізнатися, як ви святкували. Ну, це був не просто концерт, це був заключний концерт нашого ювілейного туру, приурочений 35-річчю Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків, яка була закладена ще в далекому 1983 році. Звичайно, для дитячо-юнацького колективу і особисто для нас, всіх причетних до цієї справи, це велика подія, бо 35 років – це вже нові покоління. У нас вже хорову школу закінчили хлопці, батьки яких вчилися. А зараз у нас багато хлопчиків, так само наших колишніх вихованців. І ясно, що це свято було і для колишніх наших учнів-випускників, і для теперішніх. Тому що ну, хорова школа – це велика дружня сім'я, це дуже серйозна мистецька робота. Тому що в хоровій школі хлопці не просто навчаються музиці і співу. Хорова школа веде дуже активну концертну діяльність. За цей період ми концертували у 20 країнах Європи. Ми лауреати численних міжнародних конкурсів. Їх, напевно, десь вже більше 40. Я не рахував, але хлопці якось це рахували. І, звичайно, це не просто та навчальна робота в стінах хорової школи. Це концерти, це спільні подорожі і відпочинки, і це, ясно, от така серйозна справа, яка заставляє кожного, хто є в хоровій школі, бути відданим, бути яскравою особистістю. І, звичайно, що до такої події ми, як завжди, і до 25-річчя, і 30-річчя ми готувалися серйозно, ми хотіли понести людям своє мистецтво, і ми хотіли зробити це свято не тільки для нас і для інших, оскільки нас знають в Україні, і нас люблять, і поважають, це дуже приємно, то ми здійснили з цієї нагоди ювілейний тур. Так. Розпочали концерти в Києві. Бачимо фото, я перепрошую. Так, оце Львів. Львів, це будинок органної та камерної музики, цей концерт це відбувся. Це 20 листопада, Патріарший собор у Києві, Воскресіння Христового. Це 11 листопада, 10-го. А оце велика концертна студія Українського радіо і телебачення, де ми відкривали програму «Я віртуоз». Ну, було це надзвичайно цікаво і приємно, що кожен із цих хлопців, який співає в хорі, був оцінений глядачами як справжній віртуоз. Ну, але суть, напевно, не в тому, що це віртуози, це хлопці, які володіють навичками всіми необхідними для виконання кращих зразків світової музичної літератури, а те, що горять очі, що душа наповнюється позитивом, і цей позитив передається іншим. В Києві так само концерт у нас ювілейний відбувся в Національній академії мистецтв. Тут було дуже багато наших друзів, почесних гостей. Ну, і нам, звичайно, було дуже приємно, що нас вітав наш старший колега, дуже поважний український хоровий диригент Євген Герасимович Савчук. Він голова Всеукраїнської музичної спілки, академік, професор і керівник провідного професійного хорового колективу України, Національної академічної капели «Думка». Ну і багато-багато друзів. Звичайно, вдома ми, як завжди, дали концерт в Закарпатській обласній філармонії в Ужгороді. Це вже був четвертий концерт. Ну і п'ятий заключний концерт відбувся 25 листопада в Мукачеві, в Християнському культурному центрі. Нам було надзвичайно приємно, що місць в залі вільних не було. І навіть хтось стояв, хоча шкода було тих, що стояли, але... Але ще більше було шкода тих, хто не прийшов. Так. А таких було мало.
Але якщо б і прийшли, то, на жаль, місця не було. Хочеться, щоб в Мукачеві був ще більший концертний зал. Ну, цей концерт зібрав шанувальників хорового мистецтва. Звичайно, це батьки, це родичі, це колишні випускники. Але це просто люди, які вже мають потребу у такому високому, чудовому, прекрасному мистецтві, яке називається хоровим мистецтвом. Ну, на це свято ми, звичайно, запросили і своїх друзів, з якими не бачимося щодня, а бачимося з певних подій мистецьких. Це наші друзі із Хорватії, директор школи тамбуринів і керівник оркестру Франьо Баторек, з яким ми неодноразово вже співпрацювали разом з оркестром і які приймали наш колектив, їхній оркестр був у нас. Це, звичайно, наші друзі з Німеччини, які гостинно прийняли нас в місті Брук під час подорожі до Франції влітку. Це наш товариш з Франції. Ну, Себастьян Куртан, так, Себастьян який Куртан дуже гарно нам допоміг при цій нашій подорожі у Францію, коли ми по Парижу мали 9 годин прогулянки, організував екскурсії, наш час, звичайно, і допоміг нам, щоб ми більше встигли побачити навіть за ці 9 годин у Парижі. А також наш гість з Кам'янця-Подільського, директор хорової школи «Журавлик» Іван Нетеча. Ну, взагалі, от я дивлюся, що у вас дуже активна гастрольна діяльність. От і Італія, і Франція, і Німеччина. От що запам'яталося з останніх разів, я от попрошу наших режисерів фото вивести. От у нас, наприклад, є тут Барселона, от є фото звідти, є фото з Франції. Можливо, трошечки розкажіть, от справді, що останнім часом найбільше запам'яталося? Ви знаєте, що кожна поїздка цікава по-своєму. Ну, по-перше, це не просто якась туристична подорож. Це подорож концертна і це велика відповідальність на кожному, хто бере участь в цій подорожі, тому що ми представляємо мистецтво України, ми представляємо мистецтво нашого краю, і це дуже відповідально. І, як правило, кожна поїздка має щось своє особливе, характерне, цікаве. От ви згадали Барселону. Ну, Барселона – це вже не вперше, бо Барселона була і в 1998 році, а от зараз ви згадуєте про ці події, які на фото, це 2012 рік. Подорож була Саграда дуже далеко. Далека. Ми брали участь уже вдруге, перший раз у Австрії, а це було в Іспанії, в Гранаді, в далекій Гранаді, у чудовому такому мистецькому світовому заході. Це хоровий конгрес Пуері Канторес. І от 3,5 тисячі кілометрів, звичайно, так просто не проїдеш, а разом з тим є нагода під час цієї подорожі до далекої Гранади і ще концертувати в інших містах. І от ми мали зупинку і в Грації, ми мали зупинку в Венеції концерти, ми мали зупинку в Мадриді, в Барселоні. Ми знайомились з містом, а разом з тим ми давали концерти в цих містах. Ну, а останні такі події, звичайно, що це Франція. Це Франція влітку, в серпні цього року. Ну, особлива така характеристика цієї подорожі – це те, що ми мали співпрацю з симфонічними оркестрами на фестивалі «Єврочистрі», і цей фестиваль такий тривалий, 2 тижні. За ці 2 тижні щоденні репетиції, репетиції окремо хору, репетиції з оркестром і особливий репертуар, про який ми, може, раніше не думали, що ми будемо мати такі твори в своєму репертуарі. Це оперна музика, великий фінал із другої дії опери Верді «Аїда».
Це сюїта «Америка» із вестсайдської історії Леонарда Бернстайна. Навіть китайські твори були в репертуарі, тому що цього фестивалю, тому що цей репертуар мав таку особливу назву, яка називалася «Музика народів світу». Так що Франція дуже цікава, і ясно, що ці твори ми включили і в своє ювілейне турне, а за хлопців раділи, що поруч з концертами, репетиціями, звичайно, була нагода і відпочити, і побачити. От Оксана згадувала Париж. 9 годин ми провели в Парижі. Ми в один день, який був вільний, ми відвідали Ля-Рошель, узбережжя Атлантичного океану. Це було і не тільки робота, не тільки такі тяжкі репетиції, це було і відпочинок в аквапарку, і от поїздка на Біскайську затоку, і, звичайно, діти спілкувалися з тими молодими людьми, які так само причетні до високого мистецтва. З Мексики, Іспанії, Канади. Італії. І, наприклад, і та ж такий неоціненний досвід спілкування з тим же канадійським диригентом, який проводив всі репетиції з оркестром. І це було для дітей дуже цікаво. І ми показали, що ми зовсім добрий хор. Ну, ви знаєте, і його зауваження до нашого виконання, він так дуже гарно сказав, делікатно, що ну, я піду ще попрацювати з оркестром, мені ще репетиції треба. Це було дуже цікаво. На перший, ну, я хочу сказати, що були, це був головний диригент симфонічних оркестрів. Хор був єдиним. За умовами фестивалю, хор був родзинкою фестивалю, бо єдиний хор і 4 камерні оркестри, 4 симфонічні оркестри. Ми мали свою програму сольну, концертну, а разом з тим гала відкриття 2 концерти, гала закриття 2 концерти. Ми виконували музику разом з симфонічними оркестрами. І от для тих репетицій, звичайно, оркестри готувалися окремо, ми готувалися окремо, і от перша зведена репетиція пройшла, і диригент зведеного симфонічного оркестру підходить до нас і каже: ви знаєте, ну ви 3 дні можете займатися своїми справами, а ми ще попрацюємо. З оркестром. А через 3 дні зустрінемося. Звичайно, що ми були готові, бо після повернення з Хорватії, десь 9 липня, ми тільки 2 тижні мали відпустку для хлопців, а потім відразу взялися знову за репетиції. Весь червень це були репетиції, приурочені підготовці до Франції, але разом з тим і Хорватію не можна згадати. Не згадати з останніх подій. Бо це був гарний відпочинок. Хорватія, кінець червня, перша декада липня, і це були концерти у 2 фестивалях музичних: «Осієцьке літо», «Валповацьке літо». Бачите, як хорвати гарно називають фестивалі літом, бо літо для Хорватії, звичайно, це море туристів і це свято. Ми брали участь у цих фестивалях, ми мали спільні виступи із нашими друзями, оркестром «Баторик» з Осієко. Ну і після цього всього ми провели 4 дні в Савурдії, на березі. Відпочивали. Нам завжди. Але не просто відпочивали. Але ми заслужили цей відпочинок. Це була велика праця. Ми не сумніваємося. І тут на відпочинку з 10:30 десь до 12:30, 2 години щоденні, коли сонце було в зеніті. Звичайно, про купання мови не моглося вести, тому що ми бережемо здоров'я наших хлопців. І тут, в сосновому такому лісі, були гарні лавочки, камертон, партитури і репетиції. Уявляється, атмосфера. Тож можна говорити просто дуже довго про ваші подорожі, такі робочі подорожі. Розкажіть, будь ласка, про саму школу, Мукачівська хорова школа. Ви, так розумію, її зародили. Пройшло немало років. Хто зараз, які колективи зараз у вас там працюють, співають? Ну, дійсно, якщо говорити про хорову школу, то це не тільки хор хлопчиків та юнаків, концертний, який подорожує, ну, який веде основну концертну діяльність. А хорова школа починається з 1 класу
із шестирічок, з якими працює Оксана. Це молодший хор перших, третіх класів, це молодший хор других, четвертих класів, це концертний хор хлопчиків четвертих, восьмих класів, це юнацький хор. Ну і, звичайно, концертний хор, основний хор – це хор хлопчиків та юнаків. Я вже нарахував 5, а до цього, до цього нашого ювілею ми зробили ще таку гарну, цікаву справу. Ми залучили до юнацького хору колишніх випускників. І, до речі, серед них були ті, які починали в 83-му році. Шелульо Сергій, Товарницький, Ростик, як наші хлопці менші кажуть – а ті дяді були ще тоді, 35 років тому назад. І ми створили чоловічий хор, в складі якого співали і наші юнаки, і колишні наші учні, випускники. Взяли такі цікаві твори для цієї програми «Закарпатські народні пісні», такі справжні чоловічі. Ось звідси гора і через річеньку з такою гарною, любовною чоловічою лірикою. Так що оце структура хорової школи. Мені здається, що от наразі абсолютно всі наші глядачі згадують, коли ж мали можливість востаннє послухати ваш чудовий хор. Ну от я згадую буквально навесні у Ужгородському замку на День музеїв. Я була присутня. Дуже приємно. Ну і власне я була зачарована. По-перше, ця акустика, по-перше, ці неймовірні хлопці, по-перше, неймовірні ви. Мені хочеться вам подякувати, тому дякую, що це і справді вау. Я мала неймовірний досвід от послухати це все, і я знаю точно, що наші глядачі знають, про що я говорю. Ну що ж, а то мені цікаво, Оксано, пан Володимир сказав про те, що ви як із початку з цими дітьми з першого класу. Розкажіть, як оце бачите потенціал у хлопчиках і як їх вчити? Як його розгледіти, так, можливо? Як його розгледіти, так. Розгледіти завжди можна. По-перше, хлопчики, очі горять, бажання, велике бажання співати і, звичайно, і бажання батьків, тому що з маленькими хлопчиками це завжди треба їх привезти, треба їх дочекатися, коли закінчиться заняття. Так що роль батьків тут так само велика. Але разом з тим це і, ну, звичайно, дані слухові, інтелектуальні, тому що це теж має велике значення. І я думаю, що ці діти, які тепер прийшли, зовсім не гірші, ніж ті, які були в той час 35 років тому назад, а ще деколи і краще. До речі, ви говорили про те, що серед ваших випускників є вже дуже відомі люди. Розкажіть трошки про них. Ну, звичайно, що як батьки радіють, і приємно, коли навіть гордяться своїми дітьми, так ми радіємо і гордимося нашими випускниками. Ну, перше, що я хочу сказати, що ми радіємо за кожного. Радіємо за кожного, тому що ми бачимо, що хлопці, які пройшли навчання в хоровій школі, отримали справжнє чоловіче виховання, домінантою якого, в якому є любов, є духовність, є вдосконалення, і я так жартуючи кажу, що, ну, але це і насправді так є. Багато жінок дякують нам за виховання їхніх чоловіків. Чоловіків, бо це є справжні чоловіки, і я вам скажу, що спів – це є чоловіча справа. Бо, в принципі, до кінця 19 століття в хорах співали тільки чоловіки. Жінки тоді не мали на це часу. Слава Богу, зараз жінки можуть займатися всім, чим вони бажають. А то вважалося тільки чоловічою справою. Хорове мистецтво вимагає багато часу, відданості. І повірте, що це живий інструмент, який, ну, скрипка – це дуже тонкий, ніжний інструмент, правда? Його можна покласти в футляр. А голос він відкритий вітру, морозу, холоду. І він не має ціни, це безцінний інструмент. Зберегти його, навчитися ним володіти, а потім в тому багатозвуччі злитися в єдиний такий потужний музичний справжній природній інструмент – це велика радість, велике щастя і велике задоволення відчути ті вібрації справжньої чистої інтонації в структурі акордів, поліфонічних різних структур. Тому це дуже відповідально і дуже серйозно.
І ясно, що кожен, хто співав в хоровій школі, він через цей процес пройшов. Ну, але ми, звичайно, раді за тих, хто обрав музику своєю професією, і хто на сьогодні вже є в числі відомих музикантів України і за її межами. Це і наш випускник Пліш Богдан, який є головний хормейстер Національної опери України. Наш випускник Коваль Василь, який є головним хормейстером Національної опери у Львові. Це і Яцкуланець Тиберій, який закінчив нашу хорову школу і зараз працює головним хормейстером Національних збройних сил України. Ансамблю пісні і танці Збройних сил України. Ну і звичайно вдома. Ну вдома всіх не перерахуєш, тому що вдома дуже багато. Ну але, до речі, Тазінгер Андрій, хормейстер Ужгородського камерного канту, той же Садворі Олександр, який є солістом Закарпатської філармонії. До речі, музичну освіту отримав тільки в хоровій школі. Зараз вже має звання заслужений артист. Пліш Богдан – заслужений діяч мистецтв України. Ну і багато-багато інших. Це ті хлопці, які ну, на сьогодні роблять уже в сфері професійної музики. І цю справу роблять добре, гарно. Нам за них не соромно, радісно, а навпаки і гордо. От, чесно кажучи, коли ви говорите про ваш хор, про музикантів, у мене мурахи просто бігають шкірою, тому що ви цим усім так переймаєтеся. Протягом 35 років розкажіть, як це пронести всю цю ідею, втілювати щоразу нові якісь задуми. Це складно, я думаю, так? Це складно, але це складно, бо бракує завжди часу. Я вважаю, що найголовніше – це любити справу, яку ти займаєш, і вміти її робити. Тобто такі дві якості – любов і професіоналізм. Якщо це є, то справа живе, і тоді ти постійно працюєш над досконаленням справи. І пам'ятаєш, що головне – це зробити цю справу цікавою для всіх, хто нею займається, і нести цю радість, цей позитив іншим. А не думати просто, що от якось я чув, один молодий музикант казав, ми хочемо, щоб нас знали, ми хочемо себе показати. Ми ніколи про це не думали. Ми думали про те, як зробити, щоб ці учні хорової школи, ті юні артисти, молоді і ті, хто співають у нас хорі, мали від цього задоволення, розуміли, що це є частка їхнього життя, і несли це іншим. Тоді, звичайно, приходить успіх, і тоді, само собою, здійснюються всі ті плани, реалізуються, які ми маємо. Я не сумнівалася, в принципі, що так воно є. Любов, якою ви насичуєте свій колектив, ну і, власне, яку віддаєте, вона відчувається. Друзі, ми сьогодні спілкувалися з дуже цікавими гостями. Так, у нас в гостях був Володимир Волонтир, директор хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи, також заслужений діяч мистецтв України, та Оксана Волонтир, хормейстер хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Неймовірно, просто ви нас зарядили оцією своєю любов'ю, я не знаю, така атмосфера панує. Нас дуже вам гарно дякуємо за те, що прийшли і поділилися цим щастям. Приходьте на наші концерти. Дякуємо за увагу до хорової школи, до хорового мистецтва. І ми будемо раді вас бачити на наших концертах, як тоді в Ужгороді. Обов'язково саме так і буде. А ми ще раз хочемо вам нагадати, ви дивитеся «Ранок Земстудіо». До речі, наш Євгеній Пасічник побував на ювілейному концерті. Шукайте відео на Ютуб, щоб більше побачити і дізнатися, як це все відбувалося. З нашими гостями прощаємося. Але з вами, друзі, не прощаємося. Дочекайтесь.